Пане Ігоре, резюмуючи все, про що ми сьогодні говорили, скажіть, будь ласка, наскільки ймовірною є активізація воєнних дій проти України найближчим часом і з якого боку? Я би сказав, що потенційна можливість на кінець вересня зростає. Ми знаємо, що от якщо почнеться сьогодні війна, скоріше всього ні, а завтра, а післязавтра. Вірогідність не дуже висока, але ще раз, і ми обговорювали це питання, по яким крокам, в першу чергу, наших противників в обличчі Російської Федерації, країни-агресора, їх збройних сил, їх силових структур, вони здійснюють активні дії щодо підвищення свого потенціалу, можливого для того, щоб задіяти безпосередньо воєнні дії. В діях проти України. Це треба знати, вести і посилювати розвідку свою і залучати інформацію від союзників і мати на увазі варіанти антидій, причому з найгіршими варіантами, з того, що можуть почати досить великого масштабу і глибини бойові дії з боку Російської Федерації. З приводу наступу на Азов, як ви вважаєте? Азов завжди цікавив росіян. Ми знаємо коридор по Суходолу. Так, так, так. Принциповий для них, принципова вода до Криму, щоб забезпечили багато що. Тому, ну і як відомо, вони оцінюють Азовське море як своє чуть ли озеро російське, хоча як Україна, так і їх союзники бачать Чорне море, Азовське море, ну, Азовське як спільне використання двох країн, а Чорне море як міжнародне. І в ці позиції ми не будемо здавати, будемо наращувати, що і робиться, свої можливості, в тому числі в військово-морських силах України.